Вітаю вас! Ну що, можна вас поздоровити? Нарешті, нарешті ви зможете працювати, як в Європі. Гетьманцев відкрив маленьку таємницю. Ну, вона не така вже маленька, я про неї раніше чув, але він офіційно підтвердив. Я можу її теж підтвердити, він же сказав. Значить, дивіться. На сьогоднішній момент Міністерство фінансів України разом з Міжнародним валютним фондом розробляє новий законопроект про зміни оподаткування, ну, ФОПів називаємо, спрощенці. Просто у нас оце все, не все, давайте спрощенцям називати. О. При цьому за базу або за зразок взяли польський варіант. Ну ви знаєте, що в Польщі, ну там нема такого поняття, як у нас спрощенці або ФОПів, а є індивідуальні підприємці. І от за базу взяли індивідуальну підприємську діяльність, польську. Ну, знов таки, не випадково, зразу. Польща член євроспільноти. Так як Україна вступає в євроспільноту, то, звичайно, нам треба законодавство привести відповідність до євроспільноти. Але, так як, ну, в різних країнах трохи відрізняється, взагалі, що ви зрозуміли, є країни, де, ну, зовсім по-іншому індивідуальне підприємство зроблено в Європі, той же самий Європ. Там же не, це не значить, якщо ми вступили в євроспільноту, то от треба, щоб як ні, ні. Ти можеш взяти якийсь зразок, це не обов'язково. І тому вирішили взяти Польщу. Чому Польщу? Ну, скоріш за все, десь там ментальність підходить, десь модель. Тому що можна було Чехію взяти, наприклад. Німеччину навряд, там дуже специфічно. Францію нам взагалі не підійде. А тут якраз взяли Польщу. Чому МВФ? Дивіться. При розробці цього законопроекту залучаються консультанти, фахівці з МВФ. Це пов'язано з тим, що вони дають гроші, і ми повинні залучати їх консультантів. Да, ми потім їм платимо з цих грошей, які беремо кредит в МВФ, платимо цим консультантам. Не дивимося. Ну, це такий, знаєте, хабарчик, хабарчик. Да, да, да. Але залучаємо, да, спілкуються, і вони ще, яка тут, ну, є перевага. Ну, от коли цей законопроект розпрацюють, дивіться, законопроект цей повинен пройти експертизу євроспільноти, щоб вони сказали, що да, підходить. Тому що якщо його зробити, але зробити неправильно, то краще не робити, зразу говорю. Тому що потім, от ми вступаємо в євроспільноту, їхні фахівці аналізують, говорять, хлопці, а у вас законопроект не відповідає стандартам Копенгагенських меморандумів. Так наче ж ви його робили? Тому, чому я говорю, залучили якраз МВФ, відповідно ще фахівців з євроспільноті, щоб розробити так, щоб потім, коли вже Україна вступає в євроспільноту, питань не було. От він буде, щоб чітко відповідав всім цим самим-самим каверзним вимогам євроспільноти. Розробить, розробить. Єдине, що ви самі розумієте, скоріш за все, він, ну я не знаю, коли цей законопроект буде готовий, але якщо його і запустять, то не в цьому році, звичайно. Тому що, по-перше, його ще треба зробити, узгодити, тобто там ще буде час. І, напевно, якщо навіть будуть його впроваджувати, то, скоріш за все, буде інтервал. Ну, не так сказати, що оп, і все. А буде, наприклад, от з 1 січня 2025-го так, 26-го так, тому що я далек від думки, що можна от так одним махом. Це дуже, ну, розумієте, яка ситуація? Це фактично радикально должно поміняти всю нашу систему спрощенців. А в нас на сьогоднішній момент офіційно 2,2 мільйона, ну, приватних підприємств і приватних підприємців працює на спрощеній системі. Уявляєте обсяг? Тобто, якщо зразу, то завал на все. Крім того, я багато разів говорив, як би це підтвердив. Це підтвердив! Да, да, да. Що ж, прощенці, мої гроші. Та й податково підтверджу. Ні, всі знають, що десь приблизно 80% всіх спрощенців виключно мої гроші. Вони не займають, тільки мойкою. Да, 20 працюють, не заперечую. І стоїть мета, ну але стоїть мета не просто, а щоб цих, які миють, щоб їх спонукати працювати по-чесному. Розумієте? Взагалі, мета яка? Дати можливість малому бізнесу працювати по-білому, дати можливість малому бізнесу розвиватися, стимулювати, щоб малий бізнес стимулювався і працював як проти, і багатів на очах. І, відповідно, щоб
Малий бізнес не займався різними махінаціями. Логічно, повністю підтримую, абсолютно. Ні, ну це правильне рішення і так далі. І польські, ну дивіться, знов таки, от хто з вас, можливо, працював в Польщі і мав діло з... Можливо, навіть хтось бізнес відкрив в Польщі, ну, намагався працювати, або працює індивідуальне підприємство. Можете поділитися своїми враженнями. Я не хочу вам розповідати, як. Чому? Ну, по-перше, я знаю, як в Польщі працюють, але, ну, який зиск мені зараз розповідати, як працюють в Польщі, ви ж... Тим паче законопроект, це ж український буде. Ну, там будуть... Ми беремо, як би сказати, це ж не значить, що так само, як в Польщі. Ні, ні. Як за зразок. А в нас може відрізнятися. Так, да, єдине, що ви самі розумієте, що цю систему, яка зараз існує, існувати не буде. Тобто ці там перша, друга, третя група. Ні, цього не буде. Буде зовсім по-іншому. Хоча в той же самий момент, ну, щоб ви зрозуміли, що буде. Ну, перше, от такий нюанс, як лівачка у вас не буде, хлопці. Все. Абсолютно не буде. Тобто, або бізнес, або не бізнес. А от лівачок, ні, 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 вибачте. От такий навіть нюанс виправити підприємство. Нема проблем. Ну, по-перше, ви повинні собі платити зарплату. Платити зарплати всі податки. Платити єдиний соціальний внесок. Ні, ні, не мінімалочку. Потім платити всі додаткові податки місцеві і полумісцеві. Да, ПДВ в деяких випадках маєте право не платити, але тільки в деяких. А так платить. Там будуть, звичайно, пільги для тих, хто буде дуже маленький. Ну, в Польщі теж є. Ну, у вас обсяги маленькі, так, да, там до вас. А якщо ви трішечки великі, то ну, це вже трішечки. Просто, щоб ви зрозуміли, тут яка ситуація. Якщо це дійсно дуже маленький бізнес, то його перевіряти або там морочить голову, на ти піддався. Розумієте? А якщо от ви навіть спрощенець, але, так сказати, руки миєте, це побачить. Оце не можна. Ну, тут мається на вас і як. По-перше, от ви створили підприємство, повинні випрацювати, залучати ну, працівників, платити зарплату по-білому, платити всі податки, відповідно, стимулювати, але вам за це держава, ну, по-перше, гранти. Так, да, так, да, це однозначно. Пільги по оподаткуванню. Ну, дивіться, в Польщі, так, да, є така пільга, що якщо ви створили, от ви стали працювати приватним підприємством, то по-моєму, перші чи навіть 3 роки. От я, можливо, тут... Ну, там перші роки ви платите менше податків. Знижують. Ну, тобто, як ви тільки створили, для вас менше податків. Ну, для того, щоб ви так, стартанули. Логічно, логічно. Я думаю, наші пропишуть однозначно. Тому що ця ідея, як вона, ну, її обговорюють, що давайте так, створюється нове підприємство приватне, відповідно, повинні податкові пільги бути. Логічно. Але якщо засранець, оцей засранець, буде їх постійно закривати, створювати нові, а по попі, а по попі. Хватить це. А як ви думали? Ти хитриці. І, звичайно, ну, я говорю, в багатьох країнах світу, в тому числі в Європі, є межа, з якої ПДВ не платять. Да, ну, в нас ви знаєте, з якої не. Те ж саме практично, ну, воно фактично залишається. Єдине, що якщо ви не платите ПДВ, всі останні податки платите. От така ситуація. Такий підхід дуже простий. Ну, а далі подивимось. В будь-якому випадку реформи йдуть. Як би там не було, але дійсно Україна рухається євроспільноту, міняється. Міняється, як бачите, дуже радикально. І я вважаю, що доречно, да, да. З часом дійсно у нас система податкування буде як в Європі. Однозначно. Може не так швидко, як ми хочемо, але буде. І ви будете мати можливість платити податки, як в Європі. Клас. Фух, нарешті. Так хотілося в Європу, аж кушати не можу. А тепер все буде в Європі. Нарешті, нарешті. Вітаю вас. Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось те зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді.
клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.